Кілька тижнів тому на Пологівщині різко почала зростати кількість хворих на коронавірус. Вже більше 100 осіб мають діагноз COVID-19. Одужало з півсотні, переважна більшість лікується амбулаторно, двоє людей у стаціонарі. Важких хворих немає. З початком навчального року вірус дістався учнів шкіл та вихованців дитячих садків міста. На сьогодні хворі виявлені вже у двох школах Пологівської громади. Це спеціалізована різнопрофільна школа номер 2 та загальноосвітня школа номер 4. Заклади працюють, хворі учні та їхні однокласники перебувають на самоізоляції. Для них організовано дистанційне навчання. Встановлено коло контактних осіб, що перебувають під наглядом лікарів. Було повідомлено про цей випадок дітям, але ж без жодного прізвища. Ми знали тільки, в якому класі зафіксоване перше захворювання. Діти були відправлені додому на самоізоляцію. Були абсолютно про все проінформовані, про те, як себе поводити вдома, ні з ким не спілкуватись, не контактувати, тобто знаходитися на повній самоізоляції. В цьому кабінеті проведена повністю дезінфекція, дезінфекція проведена той по всій школі, і вона щодня проводиться, і не один раз на день, але цей кабінет ми йому приділили найбільше уваги. За останньою інформацією, на самоізоляції разом з вихователем одна група дитячого садка «Віночок». А від сьогодні на самоізоляцію у повному складі відправився і дошкільний заклад «Казка». Це, зокрема, одна група, в одній групі 12 дітей, дошкільний заклад «Віночок». Пішли 12 дітей на самоізоляцію і з ними троє працівників, які були з ними в контакті. Всі інші працюють, поки що, на щастя, результатів немає, сподіваємося, що не буде позитивних. Що стосується ще в одному дитячому садку «Казка», спочатку в п'ятницю у нас був позитивна одна дитина, він і три його група, і три вихователі пішли на самоізоляцію, але, на жаль, вчора ми отримали позитивний результат у працівника закладу. І сьогоднішнього дня, оскільки шестеро контактних вже працівники закладу, дитячий садок сьогоднішнього дня закритий на самоізоляцію, пішли всі. Поки Пологівщина перебуває у так званій «зеленій» зоні карантину. Чи зміниться ситуація цього тижня, стане відомо після засідання комісії з питань техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Якщо район перейде у жовту зону, це означатиме запровадження додаткових обмежень.